не зняли, а призупинили рух 4-го маршруту, тролейбусу. Коли буде відновлено, це в залежності від того, коли буде можливий проїзд електротранспорту через дорожнє покриття, оскільки він залитий водою, електротранспорт не може їхати в таких умовах, оскільки це електротранспорт. Тому там в Гринові підтоплення, і тому було прийнято рішення для безпеки призупинити рух 4-го маршруту.